70% житлового фонду в державі у зношеному стані. Старі радянські будинки не були розраховані на дефіцит паливного ресурсу. Як наслідок, країна витрачає шалені кошти на обігрів будинків собі у збиток. Голова агентства Держенергоефективності проаналізував показники з минулого року. Перші плюси економії в державі вже є. Якщо порівняти опалювальний сезон 2014-2015 року з опалювальним сезоном 2013-2014 року, то по таких категоріях споживачів, як бюджетна сфера, населення і теплокомуненерго, скорочено споживання газу 12%. Чи багато це, чи мало? Це 2,4 мільярди кубів газу. За приклад ощадливості спеціалісти беруть сусідню Польщу. Там про економне використання газу подумали ще чверть століття тому. Державні банки вже надають пільгові кредити для нашого населення, а ставки по відсотках відшкодовуються з державного бюджету. В цьому році в порівнянні з минулим населення активніше бере кошти на утеплення та заміну котлів, каже Сергій Савчук. Нам потрібно сьогодні всім разом долучати всі категорії споживачів до того, щоб вкладати не в споживання тепла газу, а вкладати в технології його заміщення і в технології його зберігання. Пільгові кредити передбачені як для власників індивідуального житла, так і для ОСББ. Мешканцям старих будинків радять об'єднуватися та економити, щоб з приходом зими не очікувати несподіванок. На бюджетах органів місцевого самоврядування, не в бюджетах державному немає тих коштів, щоб відновити наш житловий фонд нашої держави. Ми розробили програму, яка дає змогу в 2013 році відшкодувати відсоткову ставку по залученим кредитам для ОСББ. В області термомодернізація житлового фонду лише розпочинається. Як позитивний приклад, в нашому краї в адміністрації показують Кам'янець-Подільський. Важче з переобладнанням підприємств у промисловості, проте і товаровиробники готові на зміну енергоресурсу. Ми маємо забезпечити збереження, ефективність ресурсу, теплового, енергетичного ресурсу будь-якого в мережі при передачі. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини телеканал ТВ7+.